Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні вівторок, 15 грудня, це 657-й день анексії Криму. Сьогодні запустили другу нитку енергомосту з Кубані. Це 200 мегаватт. Російські урядовці кажуть, з підключенням другої нитки півострів забезпечено енергію на 90%. З урахуванням власної генерації півострів має 1000 мегаватт. У зв'язку з цим голова російської адміністрації Криму Сергій Аксьонов дав дозвіл державним підприємствам відновити роботу. Обіцяв запустити ліфти, зменшити відключення в домах та ввімкнути вуличні ліхтарі. Однак режим надзвичайної ситуації зберігається. Предстоїть ще наладка обладнання. Но исхожу из того, что если и будут возникать какие-то проблемы, то они будут быстро устраняться. Нам нужно решать следующие задачи, которые перед нами стоят, а именно к лету, а точнее где-то в апреле, ну, в крайнем случае в мае, нужно будет обеспечить еще две цепи на Крымский полуостров энергетические, с тем, чтобы дать на Крым не менее 800 мегаватт. Это закроет вообще все потребности Крыма. Ну и, как мы с вами говорили уже в Симферополе, нужно, безусловно, заниматься, не снижая темпов, строительством собственной генерации в Крыму, с тем, чтобы не только обеспечить сегодняшних действующих потребителей и комбыт, граждан и предприятия Крыма, но и с тем, чтобы создать заделы на будущее, заделы для будущего развития экономики полуострова. Жодного графіті з зображенням Путіна не залишилося у Керчі. Останній великий портрет на стіні занедбалого літнього кінотеатру, який розмалювали у листопаді, комунальники зафарбували. Це вже третя пофарбована стіна, де раніше на фоні місцевих визначних пам'яток був зображений російський лідер. Графіті з зображенням Путіна у Керчі з'явилися цього літа. Їхні автори – молоді керченські і московські художники. Однак за кілька місяців у одного настінного Путіна з'явилися окуляри і вуса, як у Гітлера. А до графіті прималювали свастику. Іншого – облаяли. Наприкінці листопада поліція затримала студентів, що нібито зізналися у скоєному, але за кілька днів після цього постраждав черговий намальований лідер Росії. В Росії рішення Європейського суду з прав людини тепер можуть ігнорувати. Президент Росії Владимир Путін написав закон, за яким Конституційний суд Російської Федерації отримав право визнавати неконституційними рішення міжнародних судів. Я думаю, що це, скоріше всього, зв'язано з тим, що в Конституції Російської Федерації є стаття, в якій перечисляються суб'єкти Російської Федерації. Серед них є такі суб'єкти, як Республіка Кальне значення Севастополь. В связи с тем, что Конституция России, в принципе, основана на конвенции, я думаю, что иных противоречий ЕСПЧ и Конституции быть не может, кроме как того, что в решениях ЕСПЧ содержится тенденция, что Крым и Севастополь являются частью Украины. И с этим, я думаю, был принят данный указ. Также, как бы, данная позиция о том, что решение ЕСПЧ должно проходить определенный контроль, она не нова. У нас действует уголовно-исполнительный кодекс, в котором есть норма, что для исполнения рекомендаций международных органов должны быть созданы определенные экономические условия, то есть исполнение их не безусловно. Затриманому в Криму українцю дали 11 років за шпигунство. Московський обласний суд засудив громадянина України Валентина Виговського. Справу розслідували під грифом «цілком таємно». Процес проходив у закритому режимі з призначенням адвоката, який повідомив, що планує оскаржити вирок через суворість покарання. За інформацією ФСБ, Виговський через інтернет нібито привертав працівників російських організацій до збору та передачі йому закритої технічної документації. Міністерство закордонних справ України у серпні включило Виговського до списку політв'язнів. Голова міністерства Павло Клімкін назвав вирок актом свавільного цинізму Росії. Музикант Борис Гребенщиков підписав листа до Генпрокуратури Росії з проханням звільнити кримських політв'язнів. Зокрема, він просить звільнити Олега Сенцова, Олександра Кольченка і Геннадія Афанасьєва. Таким чином співак взяв участь у марафоні листів Amnesty International, який проводився щорічно у цьому світі. В рамках акції жителів різних країн пишуть листи на захист політв'язнів. Російська влада звинуватила кримчан Сенцова і Кольченка у причетності до терактів у Криму. Сенцова засудили на 20 років, Кольченка – на 10 у колонії суворого режиму. Середньовічну мечеть Коктаж-Джамі відновлюють в селі Коктаж Білогірського району. За інформацією Духовного управління мусульман Криму, до літа наступного року планується звести мінарет і урочисто відзначити відкриття.
Мечеть 16-го століття була майже зруйнована. Стіни зіпсувалися. Дивом зберігся олтар з унікальними фрагментами орнаментів та візерунків, а також написи арабською в'яззю. Президент України Петро Порошенко підтримує пропозицію позбавляти громадянства за сепаратизм. Він висловився на підтримку електронної петиції з відповідною пропозицією. Однак для цього необхідно змінити законодавство, тобто треба розробити законопроєкт, який має підтримати Верховна Рада. Наразі в Україні відсутні правові підстави для позбавлення громадянства за вчинення посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. З'явилися перші взірці ідентифікаційних карток, що мають замінити внутрішні паспорти. Першим їх побачив президент України Петро Порошенко, що відвідав поліграфічний комбінат «Україна». Він назвав це революційним кроком, бо ті паспорти, що використовуються зараз, мають формат, затверджений ще на початку минулого століття. Голова держави підкреслив, що запровадження нових паспортів – це один з кроків до євроінтеграції та безвізового режиму. Також це новий рівень безпеки громадян. Саудівська Аравія оголосила про створення Ісламського військового союзу з 34 країн-членів для боротьби з тероризмом. Серед членів Альянсу – Єгипет, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, Малайзія, Пакистан. Також у списку кілька країн Африки. Союз покликаний захищати ісламську націю від зла всіх терористичних груп і організацій для збереження міжнародного миру і безпеки. Ірак, як шиїтська держава, основний суперник Саудівської Аравії у регіоні, до коаліції не ввійшов. Виставка фоторепродукції художника Рустема Емінова «Авдєт. Повернення» відкрилася у Києві в Музеї історії Другої світової війни. Цього року Національна спілка художників України висунула Рустема Емінова на здобуття Шевченківської премії з 2016 року. На виставці художник представив другу частину циклу картин, присвячених трагічним подіям – депортації кримських татар. Перша частина робіт з цієї теми – цикл «Депортація» або «Унумта» – вже широко відома. Всі оригінали картини із серії «Повернення» залишилися в окупованому Криму. Його картини трагічні за змістом. З одного боку, це живописна сага про трагедію, а з іншого – це своєрідний документ, який свідчить, що цей злочин був геноцидом народу. Рустем Емінов – перший з художників, який звернувся до теми депортації кримськотатарського народу. Особенно вот этот эшелон смерти, выражение лиц, людей, которые воспоминания. Прекрасный цикл. Я думаю, это картина, это значительное событие культурной жизни нашей столицы. Вот рада то, что у него такой талант, он хорошо отразил так вот это, особенно цикл депортации, что даже вот чеченцы, ингуши свои даты депортации проводить на фоні цих картин. Сам художник розповідає, його картини – це дитячі спогади. Історії людей, які пережили депортацію та повернулись на рідну землю. Родина ставить перед возвратившимся народом, перед своїми дітьми, такі складні питання – це як своєобразний екзамен, який потрібно здати, щоб жити на родині. Ведь многие, не выдержав эту как бы безысходность и неустроенность, вернулись обратно, есть и такие. Но основная масса все же встала на ноги, построилась, живут. Но, к сожалению, вот последние события последних двух лет внесли очень такие негативные коррективы в жизнь народа. Ну, я не знаю, мы все равно, я думаю, мы выживали и не в таких условиях, и выживем. Це одна з представлених робіт – триптих «Стіна» на картині різної форми камені. На кожному – роки, коли радянський режим придумував і застосовував нові перепони для повернення кримських татар на батьківщину. Ці люди, обличчя яких ми бачимо, це ж дуже таке, знаєте, слово, ці люди, десятками тисяч вони лежать на чужбині. В Узбекистані, на Уралі, в Сибіру, але багато з них, які спромоглися повернутися, вони боролися за це. І сьогодні значна частина з них, вони знову в умовах нової окупації.
На виставці показали фоторепродукції із серії «Повернення». Самі картини залишились в окупованому Криму. Рустем Емінов повернутися додому поки не може. Свій сум за рідною землею висловлює у віршах. Волшебний край, а чий отрада? Так о землі моїй сказав поет. Но почему же этот край волшебный доступен всем, лишь нам в нем места нет? Від почутого не стримує сліз працівниця музею Ірина Васильєва. Жінка народилася в Криму. Там похоронені її батьки. Навіть я не витримала, коли вірш читав сьогодні Рустем, тому що от я саме про це думаю, просто я так сказати не можу, вірші не пишу, але сниться він мені майже кожен день. Дуже-дуже хочеться додому, і я так сподіваюся, що колись ми повернемося, але думаю, що не дуже скоро. Триватиме виставка до Нового року. У майбутньому автор планує випустити ще один цикл картин, що буде мати назву «Відродження». Про те, як кримські татари змогли побудувати своє життя на батьківщині. Наталка Калінка, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Це всі новини на цей час. Більше дивіться у наступному випуску «Заман». Залишайтеся на АТР. До побачення.